Зібрався? Так! Що зібрався? Та ну, навіщо мені це треба? А я стрибну. Колишніх авіаторів не буває. Три, два, один! Стоп! Стрімінг включив! Агов, стрімери! Купи собі 4G смартфон! А в Київстарі ще без абонплати! До кінця року! Купуйте 4G смартфони в магазинах «Київстар» та на shop.kyivstar.ua. Спілкуйтеся без абонплати до кінця року!